Небайдужі тернополяни оголосили війну паркувальникам-порушникам. У соцмережі Facebook створили групу Stupid Parking, що з англійською перекладається як «дурнувате паркування». Так місцеві активісти змушують до порядку пересічних водіїв. Адже, як переконався засновник спільноти Володимир Явнич, ДАІ не завжди карає порушників. Після того, як на хлопця просто на театральному майдані наїхало авто, інспектори навіть не відреагували належним чином. Водій 25-річного віку приблизно вийшов, мене облаяв і поїхав. Після чого я звернувся в ДАІ і, наскільки я зрозумів, цей водій просто був так званий примазаний через те, що ніяких інших дій вони не вчинили. ДАІ не приїхало на виклик. Після того я подавав інформаційний запит як журналіст, чому не були вчинені ніякі правомірні дії, мені ніхто нічого не відповів. Проте працівники ДАІ стверджують, що карають винних за порушення правил паркування. Якщо водій зупинився з порушенням правил зупинки стоянки або під знаком, де заборонено зупинку стоянку, на водія складається адміністративний матеріал за статтею 122 частиною першою і накладається стягнення у вигляді штрафу від 255 до 340 гривень. Бачачи у місті авто, припарковані не за правилами дорожнього руху, дописувачі групи фотографують їх та публікують світлини у спільноті. При цьому намагаються поспілкуватися з водієм. Коли активісти групи бачать правопорушення і попереджають водія, тобто якщо є водій, попереджають водія, що, будь ласка, перепаркуйте свій автомобіль, вказують деколи ще є, так що вказують просто місце, де є вільна парковка, щоб він не спричиняв незручностей ніяк для пішоходів, ні так для інших водіїв для проїзду. От, якщо водій відмовляється або починає там нецензурно висловлювати, ну, звичайно, що активісти тоді вже змушені викликати ДАІ та чинити в мірі закону. Та порушників правил паркування це не завжди лякає. Більшість із них відразу знаходять виправдання своїм діям. Тому що я тут маю магазин і я вигружаю, бачите, подивіться, скільки ящиків. Тобто ви паркуєтесь виключно, щоб вигрузити товар? Так. Сьогодні в групі Stupid Parking вже більше 350 учасників. За словами Володимира Явнича, щодня долучається близько десятка нових членів. Аналогічну спільноту планують заснувати і в інших соцмережах. А опубліковані в групі фото активісти мають намір роздрукувати і представити Державтоінспекції.